всіх, хто дивиться міське телебачення, я знову до вашої уваги про поради від адвоката Олега Іваніва. Я вітаю вас, пане Олеже. Що сьогодні? Які поради для телеглядачів? Ну, доброго здоров'я всім. Я хотів би сьогодні зачепити тематику, яку десь раніше також розказував це, що стосується поділу «Майна подружжя, але вже більш детальніше трошки зачепитися на тих проблемних питаннях, які найчастіше виникають. І так, шановні телеглядачі, до мене часто звертаються громадяни з питанням, чи можливий поділ майна, якщо вони проживають у незареєстрованому шлюбі, тобто в громадянському шлюбі. Можливий такий поділ майна, кажу вам. Дійсно, законодавець одною з нормою сімейного кодексу передбачив, що громадяни, які проживають у незареєстрованому шлюбі однією сім'єю, вважається, що вони. Спільно наживають майно, і таке майно підлягає поділу за правилами, які так наче вони проживають у шлюбі. Єдиною відмінністю від того, що проживають в шлюбі і проживають в громадянському шлюбі, є докази. Тому що коли для громадян, які проживають у шлюбі, достатньо показати свідоцтво про реєстрацію шлюбу, і це буде підставою вважати, що все майно набути в шлюбі. А для тих, які проживають в громадянському шлюбі, доказом слугує. Відповідно інші обставини. І вам треба доказувати, що дійсно ви проживали в шлюбі, що дійсно ви жили в одному житлі, що дійсно ви разом е, вели побут, що дійсно у вас, можливо, навіть і були діти від громадянського шлюбу. Ці обставини вам треба доказувати, як і саме придбання майна саме у цьому шлюбі. Е, наприклад, до мене звернулася громадянка із питанням. Ще проживаючи в громадянському шлюбі, вони придбали квартиру. Придбали квартиру, але були не в зареєстрованому шлюбі. Як в такому випадку, чи буде в неї право на на цю квартиру, чи не буде? Е, відповідь, яку я надав тій громадянці, сказав так: якщо ви суду доведете, бо це тільки в судовому порядку, може, буде довести, доведете ті обставини, що дійсно ви проживали в громадянському шлюбі з такого-то числа, тобто на час придбання квартири, що дійсно ви проживали в громадянському шлюбі. Постійно при чому дійсно вели спільний побут. Якщо ви ці всі обставини доведете, відповідно суд визнає за вами право на частку в цьому мені. Ну, якщо ви виходите з принципу рівності часток, то відповідно на половину цієї квартири. Тому, е, якщо ви проживаєте в шлюбі, не переживайте про те, що ви якісь майнові питання свої не зможете захистити. Звичайно, це трошки буде клопітка справа, бо вам слід буде доказувати ті обставини спільного проживання. Але однозначно законодавець передбачає право рівності і право е, на майно, виходячи з принципу рівності тобто на половину всього нажитого в громадянському шлюбі, так наче б ви її жили в е, зареєстрованому шлюбі. Ще одні питання, які виникають, це те, як поділити квартиру, яка вже має частки власності. В більшості випадків до мене приходять з питанням, що от ми за час шлюбу купили квартиру, яка була записана і на мене, і на чоловіка. От ми купили квартиру, два співвласника, кожен має по одній і другій частині. Як нам цю квартиру поділити? Законодавець визначає так, що поділ це виділ в натурі майна. Тобто, якщо квартиру. Бо різні квартири бувають, бувають квартири шестикімнатні, п'ятикімнатні, чотирьохкімнатні. Якщо в квартирі можна буде зробити окремі входи, окремі санвузли, окремі дві кухні. Відповідно, розділити таким чином, щоб це були два окремих ізольованих, незалежних один від другого приміщення, то відповідно розділити в натурі частки може буде. Але якщо це квартира однокімнатна, двокімнатна, звичайно, що виділити її в натурі, поділити неможливо. Тому, відповідно, такий поділ є неможливий, бо поділ сам по собі повинен відбуватися в натурі. Для цього вищий спеціалізований суд дає роз'яснення, що у такому випадку власність залишається в частках. Тобто суд просто залишає ідеальні частки, визначає їх, і квартира залишається у спільній частковій власності, без виділу в натурі. А що ж робити подружжю другому, який каже: Ну я ж не можу жити в тій однокімнатній квартирі. І як вийти з такої ситуації? В такій ситуації вам треба або домовлятися з іншим подружжям, наприклад, про те, що він викупить у вас частку, або ж залишати її в частковій власності, і якщо інші з подружжя не може викупити, або ви не можете викупити, або продавати. І причому, що це все може відбуватися тільки за спільною згодою. Ніхто, жоден суд не може заставити іншого з подружжя. Викупити вашу квартиру чи зобов'язати сплатити вам кошти? Жоден суд, бо це потрібна тільки згода на це. І в такому випадку вам слід домовлятися. Вже інше, якщо у вас двокімнатна квартира або трикімнатна квартира, у цій ситуації суд залишить. В квартиру у спільній частковій власності, але вже може визначити порядок користування житлом. Тобто, ви можете іншим позовом закласти, визначити порядок користування, Тобто, щоб суд закріпив за вами, як іншим співвласником, користування тією чи іншою кімнатою. Тобто коридор, кухня, туалет залишаться, для прикладу, спільному користуванні, а житлова кімната. Може бути тільки у вашому особистому користуванні, яку ви також можете зачиняти, і тільки ви особисто можете мати до неї доступ. Це є визначення порядку користування житлом. Ще би хотів дати таку пораду, як правильно звернутися з позовом до суду про поділ майна. У мене була така ситуація, коли поділили рухому річ автомобіль, і суд виніс рішення. Половину, за згоду з іншого сподружжя, суд стягнув половину. Вартості автомобіля в користь дружини, а чоловікові просудив е, цілий автомобіль. Але рішення звучало такого напрямку: е, стягнути половину вартості автомобіля в користь дружини, чоловікові присудити автомобіль такий-то, такий-то. Рішення набрало законної сили. Як його виконати? Фактично, чоловік сплатив дружині половину вартості автомобіля, прийшов реєструвати автомобіль, який йому присудив суд. А е, органи реєстрації сказали: А вибачте, ми вам не зареєструємо, тому що тут вам присуджено, але не визнано за вами право власності. В цій ситуації будьте уважні, коли подаєте вимоги, Тому що ви повинні чітко вказати, що ви хочете, щоб якщо суд присуджує, все ж таки, половину вартості е, за автомобіль іншому з подружжя, щоб за вами визнав власності вже на ціле майно. Бо виходить. Колапс фактично, як вийти з ситуації. Ви нібито й маєте присуджене майно, а зареєструвати за, ним, за собою не можете, оскільки воно тільки за вами присуджено. Приходить, тоді вам доведеться ще раз звертатися з позовом до суду, констатувати те, що суд фактично поділив, присудив майно вам. Але право власності за вами не визначу, тому ви мусите ще додатково а це звертатися до суду е, з позовом про те, щоб визнати за вами право власності. Оскільки ви свою частину е, рішення про відшкодування половини вартості виконали, але ще не стали власником. Відтак мусите звертатися з позовом до суду. Прошу за мною визнати право власності на автомобіль. Це 5 лишні витрати, лишні суди і тому подібне. Тому. При кожних позовах, при кожному поділі дуже ретельно вивчайте те, що ви хочете. І якщо, наприклад, якесь майно, яке в майбутньому підлягатиме перереєстрації за вами, спочатку підіть в реєстраційні служби, спитайтеся, що необхідно для того, щоб вони в майбутньому зареєстрували за вами майно, принаймні, які як, як рішення має звучати, і клопочіть перед судом, щоб таке рішення звучало. Бо поділ майна це є обов'язково поділ в натурі. Тому а в натурі поділ це відповідно і перехід права власності на особу. Бо як можна поділити в натурі майно, не визнавши право власності за особою на те чи інше майно. Тому ретельніше вивчайте, ставте правильно запитання, щоб в майбутньому не виникало у вас проблем, з якою фактично десь стикнувся мій клієнт, коли за ним коли йому суд просудив майно. І зараз дружина не хоче переписати на нього це майно. Ну, Бо конфлікт дуже загострений, а він не може за собою зареєструвати і приходиться йому знову судитися з нею з фактично вже вирішеним питанням. Чому? Тому що суд от може стати питання: а чого суд це не робить? Суд вирішує позовні вимоги в межах заявлених. І тому, якщо ви заявляєте позовну вимогу присудити мені, суд не може інакше поступити, як зробити саме так, як ви просите. А по закону позовні вимоги можуть бути різного характеру. І суд. Не є установою, яка консультує, надає поради і тому подібне. Суд вирішує спір, а поради консультації здійснюють юристи, адвокати. І тому правильно відповідно радьтеся, як правильно в цій ситуації поступити. Ну що ж, я вам дякую за такі цікаві поради. Я думаю, що наступні телепередачі будуть не менш цікавими. Дякую ну, ще раз. Вам. На все добре. На все добре.